programmers of tomorrow are the wizards of the future. You know, you're going to look like you have magic and powers. And I've always wished that for myself. It's amazing. I think it's the closest now, thing we have to. As you graduate to begin a new, great coders are today's rock stars. Stay hungry, stay foolish. Бажем тут руками. Дротами зачекай. Ти мені на ногу чи не? Я Ростик, мені 20, закінчив курс на Coursera Education, курс Frontend Education. Бо мені подобалось програмувати, я поступив і у політехніку для того, щоб займатися постійно в IT. Це мені приносить задоволення. Це те, чим я хочу займатися постійно. Це як моє хобі. Мав досвід в програмуванні, але не в фронтенді. На фронтенді йшов повністю з нуля, навіть не знав, що таке дів. Взагалі ні верстки, нічого, тупо нуль. Я не матюкаюся. Мені сподобалась методика викладання і викладачі. І вчилися вже по якійсь методології розробки. І перевірки, мені це сподобалось. Чого в курсу йшов? Я шукав курси, я хотів почати програмувати саме от веб піти і не самому вчитись, так як я вчив інші мови сам, і знав, що то на то йде досить багато часу і важко саме почати самому. Тому я вирішив шукати курси. І тоді я знав, що мій одногрупник, двоє одногрупників пішли саме в курсор. Я почав гуглити за цю школу, почав гуглити за інші школи, конкуренти, послухав інших, мені все сподобалось. І тому я опинився в курсору. Ще мені, я пам'ятаю, пішов на вступне заняття, і воно було просто шикарне. Я послухаю, який викладач, і це, думаю, мене Java взагалі не подобається, мені Java. Я тут слухаю за Java, і мені цікаво. Це взагалі було кул. Результати шикарні. Під час навчання мене взяли на стажування в одну компанію, там я місяць попрацював, і ще за місяць мені якраз викладач з курсів Роман дав офер в його компанії ще. І тоді я вже довго навіть не думав, пішов до них, співбесіду, я думаю, я ще завалив, але ні, все було чудово. Переживав. О, дуже. Ні. Та співбесіди взагалі це для мене було дуже щось. Я старався, довго готувався, слухав розповіді Остапа про те, як проходити ті співбесіди. Ну, готувався довго. А як ти працюєш зараз? Та шикарно. О, я порекомендую забити на все, що є, відкинути всі свої такі щоденні потреби і сконцентруватися тільки на навчанні. Я думаю, мені помогло вчитись і досягти успіху саме те, що для мене навчання в курсорі це було одне і єдине, що мене турбувало. Більше ні про що не думав. То хочу подякувати всій школі, то, що вони мені допомогли здійснити мою таку маленьку мрію. І вони дали мені поштовх розвиватись далі. Надіюсь, за 5 років я буду сіньором.